Мої вітання усім, хто долучився до парламентського ефіру. Просто зараз в нашій студії розмова із гостею. Вітайте, це народний депутат України Вікторія Пташник. Пані Вікторія, вас вітаю. Доброго ранку. Отже, останній пленарний тиждень перед тривалою перервою Верховна Рада вирішила розпочати із розгляду дуже важливого і системного закону про Конституційний суд України. Це вже друге читання. Знаємо, що понад 700 поправок. Як себе налаштовуєте на це відповідальне голосування? Ви знаєте, з одного боку, я абсолютно вважаю, що дійсно потрібно приймати закон про Конституційний суд, адже ми внесли зміни до Конституції України в частині правосуддя, вони набрали чинності, і, власне, цими конституційними змінами, в тому числі, були внесені певні зміни в розділ Конституційного суду, і, очевидно, на рівні закону зараз також ці зміни треба імплементувати для того, щоб інститут, наприклад, конституційної скарги, про які ви згадували, діяв. Але в той же час мене, по-перше, засмутило те, що я подавала свої поправки до цього законопроекту, але, на превеликий жаль, не мала змоги відстоювати їх на засіданні комітету, не була запрошена як народний депутат для того, щоб захищати свої поправки. Але те таке. В той же час, ви знаєте, мене дуже обурює ситуація, коли при підготовці до другого читання чомусь в профільному комітеті повносили в перехідні положення зміни до тих законів, які абсолютно не стосуються Конституційного суду. Це такі закони, як про нотаріат, кримінально-виконавчий кодекс, про уповноваженого з прав людини, тобто такі різні, про виконавче провадження. От я для прикладу хочу зачитати, що пропонується змінами власне в законі про Конституційний суд. Наприклад, хто може бути нотаріусом? Чомусь пропонується зміна. Нотаріусом може бути особа, яка має стаж державним службовцем, який здійснює державне регулювання нотаріальної діяльності. Я так розумію, що це йдеться мова про працівників Мін'юсту. Напевно, якісь працівники Мін'юсту дуже зараз хочуть стати нотаріусами, тому під них виписується така норма. Але, не питання, давайте дискутувати, але вносити нормально, адекватно зміни. Тобто під виглядом реформи, звісно, якісь хотєлки. Подаючи ці зміни в закон про нотаріат. А тут ми користуємося законом про Конституційний суд, який, напевно, буде прийматися, і вставляємо ці норми туди. Так само от пропонується від Мін'юсту, знов-таки, я розумію, норма про те, що там реалізація арештованого майна здійснюється державним підприємством, яке належить до сфери управління Міністерства юстиції, там шляхом електронних торгів або за фіксованою ціною. Тобто вноситься поправка, де Мін'юст хоче чітко мати державне підприємство в своєму віданні, яке буде здійснювати реалізацію арештованого майна. Але, шановні мої, це не стосується діяльності Конституційного суду. І для мене це виглядає як такі певні політичні торги від однієї конкретної фракції, де є народні депутати, які, власне, представником якої є пан міністр юстиції. І вони, очевидно, в обмін на свої голоси повставляли оці от пропозиції в перехідні положення. Але я дуже вибачаюся, це не стосується ні діяльності Конституційного суду. Крім того, це суперечить нормальним, адекватним нормам парламентаризму, тому що не можна засовувати в закони все підряд, те, що цього не стосується. Це така ж сама ситуація, ви пам'ятаєте, була з законом про спадкування майна, коли туди засовували норми про податкову міліцію, про її повернення. Він там лежав, нікому не потрібний, в першому читанні прийнятий 2 роки тому. Потім, коли там з'явилися норми про податкову міліцію, одразу він став дуже важливим. Так. Пані Вікторію, а стосовно самого Конституційного суду, чи будете підтримувати закон, наскільки він є реформаторським? Ви знаєте, я, по-перше, хочу подивитися, якою буде редакція, тому що я буду і деякі свої поправки піднімати і просити за все-таки їх підтримати, тому що я подавала, наприклад, такі поправки, які стосуються там більш регламентованої діяльності конкурсної комісії. Тому що пропонується законопроектом там 3 конкурсні комісії, які будуть обирати окремо від Верховної Ради, окремо від Президента України, які будуть обирати, власне, своїх представників і суддів до Конституційного суду. Але дуже хотілося б на рівні закону встановити чіткі вимоги до членів цієї конкурсної комісії, для того, щоб вона там не була корумпованою, для того, щоб
щоб на неї ніхто не здійснював політичний вплив. Передбачити, а хто не може бути членами цієї конкурсної комісії. Передбачити такі норми, скажімо, як про те, що член конкурсної комісії має заявити про відвід собі, там, якщо він, наприклад, знаходиться у там, певних стосунках з потенційним кандидатом до Конституційного суду. Мені здається, що це позитивні норми, і мені би дуже хотілося би їх підняти в залі, і щоб зал їх підтримав. А з іншого боку, мені би дуже хотілося, щоб ті перехідні положення, які не стосуються закону, вони взагалі не пройшли, і пройшла нормальна, адекватна редакція. Ну, будемо на це сподіватися. Тим часом, під час погоджувальної ради, ви зауважили і на деяких інших питаннях, от, зокрема, звіт Антимонопольного комітету України, ви вказали на те, що вже другий рік поспіль Верховна Рада його не розглядає, як це передбачено законодавством. Чи отримали відповідь від голови парламенту? Ви знаєте, я не дуже задоволена відповіддю, тому що голова парламенту сказав, що як тільки комітет надасть там певні матеріали і певну рекомендацію, ми зразу розглянемо це в пленарному засіданні. Але справа в тому, що комітет на своєму минулому засіданні якраз знов-таки переніс розгляд цього звіту Антимонопольного комітету, посилаючись на те, що Рахункова палата ще не надала свій звіт по діяльності Антимонопольного комітету, вони запланували це зробити тільки в кінці травня місяця, і для мене це нонсенс, тому що законом про Антимонопольний комітет чітко передбачені строки. Там передбачено, що кожного року до 15 березня Антимонопольний комітет подає нам, Верховну Раду, свій звіт. Що, до речі, Антимонопольний комітет робить 2 роки поспіль. Дійсно, вчасно ми отримуємо звіт в строки, передбачені законом. Але до 15 квітня передбачено, знов-таки, цим же законом, так, що цей звіт має бути розглянутий Верховною Радою. І для мене є абсолютно незрозумілою ситуація, по-перше, з цим плануванням Рахункової палати. Рахункова палата, я вибачаюсь, не керується, не дивиться законодавство, там закон про Антимонопольний комітет. А з іншого боку, я, чесно кажучи, не розумію, а в чому питання було за минулий рік, наприклад. Антимонопольний комітет готовий був звітувати, бо я вивчала цей звіт. Більш того, я приїжджала до них на засідання, коли вони їх презентували його перед тим, як направляти нам до Верховної Ради. Але чому хто от насправді блокує це звітування? Пані Вікторія, а чому ви наголошуєте на важливості цієї процедури? Вона має якісь правові наслідки? Тому що цей звіт, по-перше, є певні питання. Так? Хотілося б побачити, якою буде там далі стратегія Антимонопольного комітету в своїй діяльності там, на майбутній рік. Тому що цей орган є незалежним і має бути незалежним. Так? В його діяльність не потрібно втручатися, але має бути парламентський контроль, власне, за тим, що відбувається. Тобто, є певні речі. Є у нас питання до НКРЄКП, скажімо, да? Є питання до їхніх рішень щодо, наприклад, підняття плати за приєднання, яка збільшилася в 6 разів. Я свої звернення в Антимонопольний комітет подала, але мені би дуже хотілося, щоб представники Антимонопольного комітету, наприклад, і щодо діяльності НКРЄКП, і щодо взагалі ситуації на енергетичному ринку пояснили позицію, чи є там зловживання. Бо очевидно, що цей ринок монополізований, там є і природні монополії. Але питання, а чи дотримуються суб'єкти господарювання на цьому ринку, всі і там і облгаз, і обленерго, до речі, також. Чи дотримуються вони законодавства конкуренційного, і чи не є в їхній діяльності певних зловживань? Якщо ж комітет там не здійснював певне дослідження, то ми би мали змогу при розгляді звіту, знов-таки, як народні депутати, порушити певні питання, підняти їхню важливість, і щоб було зрозуміло комітетові, що нас хвилює там ситуація на таких-то ринках. Чи зрозуміло. То там з Борисполем, це якраз таки контрольна функція парламенту. З авіоперевезеннями я не раз наводила також приклади, тому що я дуже чітко знаю, що колишнє керівництво Антимонопольного комітету робило все, щоб у нас літала лише одна авіакомпанія. І коли я їм задавала питання, а як ви чому ви закриваєте очі там на рішення Державіослужби, керівником якої був там колишній працівник компанії МАУ, який виносив там рішення про те, що чартерні перевезеннями може там займатися тільки ті компанії, кінцевим бенефіціаром яких є особа громадянин України. Чому ви не бачите оцих штучних бар'єрів для конкуренції? Тоді колишній керівник Антимонопольного комітету пан Бараш мені казав про те, що нехай краще у нас буде український виробник працювати, ніж до нас зайде Люфганза. А ми розуміємо, що це ж питання конкуренції.
конференції, це питання квитків, да, питання ціни на квитки, питання зручності перевезень і питання неможливості у споживача, нашого споживача, обирати ту авіакомпанію, яка дійсно потрібна. Тому такі речі хотілося б піднімати. Пані Вікторія, залишається кілька хвилин, чимало питань ще до вас залишається. Коротко, стосовно ще одного звіту, якого очікують чимала кількість народних депутатів. Рік виповнюється роботи уряду Володимира Гройсмана. Чи очікуєте, що тут все буде за процедурою? Ви знаєте, насправді два роки, ну принаймні минулого року, наш комітет профільний з економічної політики розглядав звіт, коли ще прем'єр-міністром був пан Арсеній Яценюк. І тоді на голосування комітету не ставилося питання, чи підтримуєте ви звіт, чи не підтримуєте. Якраз тоді голова нашого комітету ставив питання про взяття до відома звіту, який розглядається. Мені здається, що це неправильно, тому що депутати, члени комітету мають визначитися, а чи вони підтримують, чи не підтримують. Тому що очевидно, що кожен народний депутат і так візьме до відання цей звіт, тому що він його аналізує, там читає, задає по ньому питання і так далі. На середу у нас заплановане засідання комітету з економічної політики, де, власне, розглядатиметься цей звіт уряду за попередній рік. І до нас мають прийти різні міністри, які звітуватимуть, до яких ми зможемо поставити питання. Я так розумію, що інші депутати, не члени нашого комітету, також приєднаються. Тому, звісно, багато залежить від того, як пройде засідання комітету, але в той же час, що я бачу, що питання, на жаль, от цієї дискусії навколо звіту, воно зараз зводиться лише до того, а чи підтримують парламентарі дострокові вибори, чи не підтримують. Тому що, по суті, мало хто, власне, починає там заглиблюватися і говорити там про позитивні там кроки, там, наприклад, там систему ProZorro. Тобто, що предметна дискусія. Наглядові там ради, да, в державних підприємствах і там про негативні, наприклад, повністю провалену приватизацію. Ну, тобто, хотілося б все ж таки сконцентруватися на суті цього звіту, а не от в цих, знову таки, одні розкачують тему дострокових виборів і інші намагаються її якраз не допустити. Ну, хотілося б все ж таки від цієї такої суто політичної дискусії все-таки перейти більш до професійної. Пані Вікторія, ну і на завершення маємо лише хвилину, коротко щодо парламентської дипломатії. Це ще один напрямок роботи кожного народного депутата. Нещодавно ви мали відрядження до екзотичного Бангладешу. Розкажіть про участь у роботі Міжпарламентського союзу. Так, це була делегація Міжпарламентського союзу. Для наших глядачів пояснюю, що це всі парламенти всіх країн світу збираються двічі на рік і вирішують певні питання, такі більш глобальні, демократії, прав людини і так далі. І для нас дана делегація була дуже важливою, і цей майданчик, адже ми маємо доносити позицію України відносно країни-агресора. Знов-таки, ми говорили про окупацію Криму, ми говорили про переслідування кримських татар, про те, що переслідують представників Меджлісу зараз країна-агресор. І неодноразово піднімали це і в публічних дискусіях, і в кулуарах, спілкуючись з представниками різних країн. І надзвичайно нам прикро, що наступне засідання Міжпарламентського союзу пройде в Санкт-Петербурзі, в місті країни-агресора. Наша делегація закликала бойкотувати це засідання. Ми не можемо дозволити, наша честь і гідність не може дозволити собі поїхати в Санкт-Петербург до країни, яка зараз вбиває наших українців на Сході і яка не дає життя нашим українцям в Криму. Тому ми говорили з певними делегаціями. Грузія вже висловила, наприклад, нам підтримку і сказала, що так, ми також бойкотуватимемо і не поїдемо в Санкт-Петербург. І ми сподіваємося, що інші країни також приєднаються до нашої позиції і будуть і далі підтримувати Україну. Вікторія Пташник, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Я дякую усім за увагу.